Насправді, от зараз настає процес, коли вже і не кричати, нічого не хочеться говорити, просто стає дуже-дуже добре. І я сподіваюся, що дійсно ця вода очищає, і в наступному році я зможу набрати не настільки левел гріхів і вже підійти до наступного купання більш очищеним, і все буде тепленько і добре.